1596 рік. Це у нас Берестейська церковна унія. Так, і про неї ти взагалі ж нічого не знаєш. Що це взагалі таке, да? Ні. Так, ну, для початку, значить, що за місто Берест? Ну, Брест, ми з тобою, значить, я тобі його покажу, а потім церковна унія. Що, як кажуть, хто з ким там об'єднувався? Отже, для початку місто Берест або Брест. Зараз ми до цієї карти доберемося. Ось воно. Значить, місто, ось, зараз, Берестя. Сучасне місто Брест на заході Білорусі. Саме тут відбулася так звана релігійна чи церковна унія. Ось, до речі, цей значок, дивимося. Берестейський собор, жовтень 1596 року. Так, ну, хто ж тут з ким об'єднувався? Значить, справа в тому, що для початку треба розібратися з релігійною ситуацією. Отже, Річ Посполита, вона була поліконфесійна, значить, держава. Ну, це конфесія, це як церква, ну, релігійна, якби, релігійний напрямок. Багато було релігійних напрямків. Зокрема, синні позначені католики. Ну, тут зрозуміло, це у нас поляки, це у нас литовці, да? І штриховка, це у нас перемішане населення, тут католики з православними жили в перемішку. Оранжеве, це у нас, відповідно, православні. Як я тобі ще раніше говорив, коли ще початок ВКЛ, що 9 десятих тоді ще великого ВКЛ Литовського князівства, це були русини. Ну, потім, як ми знаємо, по Люблінській унії, ось Південну Русь, сучасну Україну, Польща забрала собі. ВКЛ тепер, відповідно, у нас Литва з Білорусі. Ну, але все одно, і далі цих русинів навіть в різному ВКЛ досить багато, раз так 5 більших, скажімо так. Ось, крім того, є ще ж протестанти. Пам'ятаєш, я про них говорив. Ось вони виникли на півночі Німеччини, значить, в 1517 році. І потім північ Європи стала протестантською. Ну, хто такі протестанти, ти взагалі знаєш? Може, чув це слово, знаєш, хто це такі? Розказав мені. Ну, добре. Значить, ну, а взагалі так, по життю знав, хто це такі, хто це... Ні. Ясно. Ну, одним словом, саме цей період... В першій половині 1500-х вони взагалі з'явились. Третя течія християнства, яка існує дотепер. Ось. І що ми тут бачимо? Ось. Значить, ось тут роки, коли там цілі країни ставали протестантськими. До речі, Швеція стане протестантською. Звідти католицький король буде змушений втікати. Він потім... Да, до речі, маленький штришок. Тоді королем в Речі Посполитій оберуть шляхта. В Сеймі обере королем. Оцю шведського короля. Він буде католиком, причому фанатичним католиком, а країна стане протестантською. І він буде змушений звідти просто тікати. Ось. Але він осяде ось тут, і ось тут він буде прям фанатиком католицизму, і він тут буде проводити саме поширення католицької віри і таке інше. Ось. Це так, для прикладу. Так, але оця вся Північна Європа стане протестантською. Всі червоні цифри – це коли ось тут ці території стали протестантськими. І от що характерно – значить, території, де жили німці в Речі Посполитій, і от Прусія колишня, оці хрестоносці, які їм загрожували, тепер це васальна територія, ось залежна від Речі Посполитої, оце все німці тут живуть. І вони теж стали протестантами. Тобто можеш уявити, яка була складна конфесійна ситуація. Ну, ось. І от ці ситуації, значить, вирішили, відповідно, король Сигізмунд III, цей самий, що був у Швеції, а потім звідти втік, і його шляхта обрала тут королем в католицькій країні. Ось цей Сигізмунд III, він вирішив, значить, як? Підтримати католиків і, відповідно, провести так звану контрреформацію. Зараз ми запишемо з тобою це слово. Тобто, значить, спочатку... Ну, з 1517 буде таке, що цілі країни стають протестантськими. Але потім поступово католики уговтаються, проведуть це в порядок, там реформи в своїй церкві католицькій проведуть, і підуть в наступ. Тобто проведуть реформи, там якісь непорядки в себе усунуть свої, за яких їх поділою критикували протестанти, в принципі. І потім почнуть заново цих людей, якби заново приводити в католицьку віру. І в Польщі їм це вдасться. Тобто і зараз Польща... До речі, католицька країна. Там протестантів майже немає. А в Німеччині, наприклад, північ Німеччини протестанти, а південь Німеччини католики. Там навіть війни релігійні на цю тему проводилися. Ось. І ось виходить, контрреформація відбувається тоді в Польщі якраз цей період.